Сьогодні подорожуємо. Два дні по Тасманії. Сьогодні перший день. День Австралії. Сьогодні національне свято в Австралії. І ми вирішили поїхати до гір. Зараз готуємо собі обід і дивимося на таку красоту. Прекрасному місці, таким прекрасним видом. О, 8 ранку вже. Дитина хоче їсти. Ти виспався? Так. Все, встаєш? Новий ранок? Круг навколо сонця. І гаюсь машинками. Якими? Ета машина. А каток, бульдозер, чучак, бульдозер і екскаватор. Сьогодні підняться на цю вершину. Вершина називається Єлена, 1285 метрів. Говорять, що туди треба потратити 4 часа. Ну, я сьогодні вам покажу всі красоти з висоти. Що,
До половини піднявся, залишилась ще половинка. Душно, сонце, але я це зможу, тому що тут дуже гарно. Вершини знаходжусь на 1285 метрів. Гора називається Єлен. Подивіться, яка красота. До мене гора Ен, але туди йти дуже довго, ще 3 години. Якщо ви хочете туди піти і вернутися назад, це займе 8 годин.